Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Світлана Басанова. Далі дізнаємося, як буде 5 травня, тепло чи холодно. Наші пращури помітили, цієї ночі ще можуть бути заморозки. У центральних областях день подекуди буде хмарним. Найхолодніша погода чекає на мешканців Полтави. Максимум 25 градусів тепла. Найбільше пощастило мешканцям Кропивницького. Тут стовпчики термометрів сягнуть позначки у 27 градусів вище нуля. Небо вкриється хмарами у більшості населених пунктів Західної України. Подекуди дощитиме. Зокрема, у Львові стовпчики термометрів покажуть від 13 до 18 градусів тепла. В Івано-Франківську та Тернополі зафіксують плюс 21. В Хмельницькому та Ужгороді буде найтепліше – 25 градусів із плюсом. В південних областях пануватиме мінлива погода. Стовпчики термометрів в Одесі, Сімферополі та Запоріжжі сягнуть позначки у 27 градусів із плюсом. У Миколаєві обіцяють 29 градусів вище нуля. В містах та на сході України погода буде схожою. Безхмарним буде день лише у Донецьку. В день повітря тут прогріється до 27 градусів вище нуля. В Харкові стовпчики термометрів покажуть від 15 до 24 градусів тепла. Теплий, але дещо хмарний день обіцяють в усіх містах Північної України. Максимальна температура, за прогнозами синоптиків, буде у Житомирі та Чернігові. Вона становитиме 26 градусів тепла. В Сумах зафіксують плюс 24. На Киян чекає мінлива погода. Температура повітря в столиці коливатиметься від 16 до 25 градусів тепла. Таким був прогноз погоди на 5 травня. У місячному календарі вказано, що у цей день варто підбити підсумки, а якщо є потреба, змінити роботу. На цьому все. І з вами була Світлана Басанова. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном. Головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.